Ми продовжуємо аналітику дня. Я ж нагадаю, що сьогодні аналізуємо ситуацію на ринку електроенергії, зокрема, чергове засідання РНБО щодо можливих ротацій в різних відомствах, зокрема, в НКРЄКП, можливо, в «Укргідроенерго» та «Укренерго». А також, взагалі, сьогодні зачепимо питання, які зараз є на ринку електроенергії, які ще не вирішені або на шляху до цього. Про все це будемо говорити з нашими фахівцями. У нас в студії енергетичний експерт Микола Осокін. Пане Миколо, вітаю вас. Доброго. Також в студії економічний фахівець Світлана Кушнір. Вітаю вас. Я вас теж вітаю. Добре. Що ж, я почну з тієї новини, яка взагалі розпочала цей енергетичний день. Зокрема, йшлося про те, що прем'єр-міністр заговорив про те, ініціював так питання зібрання РНБО, так, Ради національної безпеки і оборони під керуванням президента, так, щодо енергетичного питання, зокрема, ротації, можливих ротацій в відомствах НКРЄКП, Укренерго і Укргідроенерго. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, в даному випадку ми пам'ятаємо, що останнім часом на ринку електроенергії, зокрема на ринку РДН, який є достатньо суттєвим, хоча там не так багато операцій відбувається, але все одно це такий маркер все ж таки для ринку електроенергії. І зараз там відбувся обвал. Насправді звинувачень багато щодо діяльності там і Енергоатома, який увімкнув свої блоки, але він не просто так їх увімкнув, звісно ж, це ж все одно цим керують Міністерство енергетики, і саме вони є розпорядниками таких дій. Так? Далі говорять про НКРЄКП і так далі. Скажіть, будь ласка, все ж таки, з вашої точки зору, чим спричинено можливе зібрання Ради національної безпеки і оборони щодо ротації в енергетичних відомствах? Дивіться, ви самі сказали в підводці про те, що там будуть вирішуватися кадрові питання про можливе звільнення і там можливе кримінальне провадження по тим людям, які відповідають за це. Якщо взяти підсумок, як би так хотів би сказати, хто ж винен у тій ситуації, яка склалася, то відповідно до законодавства України Національна комісія регулювання цін на Росії є тою структурою, яка контролює ринок і робить так, щоб він працював без оцих різких скачків вверх і вниз. Тому, якщо ми візьмемо, розуміємо, що, по-перше, інформація була відкрита, що в нашій АЕС будуть працювати 15 мегаблоками. Взяти математику, подивитися, що це буде десь приблизно 13 гігаватт вони давали, коли працювали 15. Подивитися прогноз погоди, плюсова температура. І зрозуміти про те, що буде надлишок електричної енергії, і що буде з ринком, коли багато пропозицій, ніхто не хоче купувати, буде обвал цього ринку. Тому, в принципі, до цього повинно було, по-перше, міністерство якось цим чином, і, по-друге, це Національна комісія з регулювання. Тому я би відніс би основну, якщо не брати якісь тіньові там розборки, хто кому винен, це все ж таки поклав би відповідальність на комісію. Тобто ви вважаєте, що НКРЄКП все ж таки не спрогнозувала цю історію? Так, якщо взяти біографію людини, яка очолює це, він є професійним юристом і закінчив Київський національний університет міжнародних відносин. До енергетики він має відношення з точки зору лише як юрист. Тому, можливо, він не знає, що при великій температурі, якщо повітря плюсова температура, то такої кількості електричної енергії не потрібно. Що якщо 15 блоків працює, значить буде залишок електричної енергії і треба з нею буде щось робити. Тому, можливо, це некомпетентність, можливо, це халатність. Треба якусь відповідальність, щоб була, щоб не було. Бо це ж вже не перший раз, коли у нас проходить обвал енергоринку, який має довгострокові негативні наслідки, перш за все для генеруючих компаній. Але ми ж пам'ятаємо, все ж таки, пане Миколо, що у нас забирали певні повноваження від членів НКРЄКП, зменшували їх повноваження, щоб все ж таки в них було менше ресурсів впливати. Це, виходить, було не гірше, ми бачимо зараз? Дивіться, ми, якщо взяти всю законодавчу базу, яку керує нашою енергетикою, це перше, це ми імплементували третій енергопакет європейський, відповідно до якого є постачальники, є ті, хто генерують, ті, хто транспортують і ті, хто купують. Тобто три гравця на енергоринку. Відповідно, якщо не помиляюсь, в липні 2019 року ми запустили біржу, де ринок, пропозиція і попит встановлюють ціну на електричну енергію. З горем пополам якось цей ринок почав працювати. І були вже не перший раз обвали, і кожен раз, коли такі обвали робляться, це йде, перше, б'є по ринку, і друге, б'є по учасникам, які генерують. У нас і так зношеність
генеруючих потужностей. Мені відомо, від цього навіть виграли трейдери, зокрема, якщо говорити про них, так? Про трейдер, а про ті, хто генерує. Трейдер – це той, хто, знаєте, приніс бумажку, дав бумажку, він нічого не генерує. Посередник, да. Посередники, да, вони розуміють оці, вони гарні юристи, вони розуміють ці лазійки, які є в законодавстві. Ловлять. Що, ловлять всі моменти і заробляють на цьому гроші. Так, ну, за останню інформацію, зокрема, United Energy найбільше виграв, але програли більшість своєї, це державні компанії. Пані Світлано, а от як ви вважаєте, чи дійсно тут треба шукати крайнього серед членів НКРЕКП чи серед регулятора? Ви знаєте, тут, скоріш за все, є часткова ж і колективна відповідальність, тому що окрім Нацкомісії, є ще і Міненерго, яке мало би спостерігати за тим, як працюють різні види генерації. Ми знаємо, що вони виробляють за різною вартістю електричну енергію. А окрім того, знаєте, є ще один момент, про який обов'язково треба зараз зазначити. За останні 2,5 роки ми наростили імпорт електроенергії з Білорусі до 4, майже до 4 мільярдів гривень. Це теж певним чином ламає загальний енергобаланс України. І тоді питання постає, якщо у нас є перепроизводство, да? Перевиробництво електричної енергії, навіщо ми будували Бурштинський енергоострів? Чому ми досі не збалансували ситуацію? Ну, ми можемо говорити, чому. Да? Тому що останніми роками до управління енергетичною сферою приходять люди, про що правильно ви зазначили, які до енергетичної сфери мають досить опосередковане відношення. І оце, цей непрофесіоналізм в цій такій тонкій сфері, в цій галузі, зламав баланс. Баланс і, скажімо так, гармонізацію. Тому ми і побачили ці речі. Тому ми можемо згадувати зараз в загальній картині, просто до електроенергії додамо загальну картину. Те, що у нас кращий стан з балансом газу? Ні. А що у нас кращий стан з модернізацією генерації електроенергії гідро, Укргідроенерго? Чомусь завис на сьогоднішній день і не виконується до кінця за меморандумом і договором з Європейським банком реконструкції і розвитку договір про модернізацію Каховської ГЕС. Ну там ще там багато, розумієте, якщо ми говоримо про енергетичний ринок, ми як або навіть якщо ми виділимо, виокремимо лише електроенергію, ми не можемо без балансу загального говорити про те, що відбувається. Тому що найголовніше, над чим працюють зараз, і готові вже купляти по завищеним цінам і вугілля, і газ для того, щоб виробляти електроенергію по світах, це непідготовленість до зимового опалювального сезону. І ця непідготовленість, роками є визначені норми, терміни, об'єми, як ми мали підготуватися. Ця невизначеність зараз б'є надзвичайно боляче якраз по нашим товаровиробникам. Адже енергетична сфера на сьогоднішній день приносить достатньо багато грошей у вигляді оподаткування в загальний кошик державного бюджету. Тому тут не можна сказати, що комусь програли ті програми, програли? Ні. Насправді програла і українська держава у вигляді додаткових надходжень і взагалі планових надходжень до центрального щодо позиції, все ж таки, керівників так відомства потрапляють люди, які не мають достатнього досвіду. Ну, чому так трапляється? Політична доцільність. Тут можу говорити вже як політичний експерт. Політична доцільність грає погану цю роль. Там, може, вам водички вже можна принесли. І оця політична доцільність, вона там хтось ближчий, хтось навіть лобіює на певних посадах. Ми знаємо, що у нас були міністри енергетики і досі там є, які можуть лобіювати інтереси одних компаній за рахунок інших. Тому чи зараз інтереси лобіюються міністром енергетики?
Ви знаєте, от останнім часом Герман Галущенко, мені здається, точно він не на тому місці, де має бути. Його обережні дипломатичні, наддипломатичні заяви краще було б використати, і таку мову, яку він використовував, краще використати на користь української держави в Міністерстві закордонних справ. От правді він був би зараз гарним послом. У нас є багато вакантних посад. Але якщо говорити про енергетичну сферу, ну я думаю, колега погодиться, що Міністерство енергетики надзвичайно бравурно нас тримає в інформаційному цьому вакуумі, воно думає, що в вакуумі, заявляючи, що все в порядку, все добре, ми пройдемо цей сезон, але після цього сезону почнеться сезон підготовки до наступного. Ті ж самі проблеми. Дякую вам. На цьому все. Я ж прощаюся. До нових зустрічей.